Та кому потрібно це страхування життя? Тю. Особливо зараз, під час війни. Ти що, тю-тю? Це я читаю коментарі до своїх відео. 21 століття на подвір'ї. Так ось, саме зараз, під час того трешу, в епіцентрі якого ми в Україні зараз живемо, і потрібне страхування життя. Насамперед, страхування життя потрібно тим, у кого є родина, є фінансово залежна людина. Тобто діти, чоловікова дружина, які дбають про діточок, батьки. Страхування життя – це, по суті, фінансова подушка безпеки для родини. Так само, як в машині. Кожна адекватна людина бажає знати, що в будь-якій, навіть найстрашнішій ситуації, його сім'я не зазнає банкрутства, тобто фінансового колапсу. Так ось, страхування життя – саме про це. У коментарях до цього відео посилання на мій вебінар, де я розповідаю у деталях про те, що таке страхування життя, як воно працює, скільки воно коштує. Та на реальних кейсах я розповідаю про те, як може спрацювати поліс страхування життя.